Да, на блокпості першого оборонного мережу Мар'їнка, де я був з ніс служби старшим прикордонного наряду. Почався з тимчасово окупованої території України, з населеного пункту Олександрівка, провокаційний обстріл. Під час цього обстрілу перебували мирні люди, які перетинали лінію розмежування. Я одразу подав команду зайняти оборону згідно розрахунків. Прикривали мирне населення, для того, щоб вони могли зайти в укриття. Ну, під час цього ми були зразу вже, ну, обоє в один і той же самий час поранені. Просто після цього я вже, ну, мало чого пам'ятаю. Я думаю, що президент підтримає. Я підтримаю. Ну і на 30-го ми присвоїмо військове звання. Офіцер проявив героїзм і забезпечив в укриття, вивів цивільних осіб, коли був обстріл безпосередньо КРП Мар'їнка. Ну, я рахую, що от на таких патріотах і тримається наша служба і наша держава. Саме санітарне заповнення України. Якісь там гроші треба було відкривати, ну, в тому числі. Петренко Михайло Юрійович. Служу українському народу. Також депутат Борис Олександрович. Голова держави, Служби України, надав полковник, полковник.